Вітаю, друзі! 17 серпня 2024 року, субота, ми на привозі. Це друга серія. В минулому відео ми вам показали місний корпус. У нас був зірковий гість, хай буде так. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться. І ми зразу приступаємо до огляду цієї частини корпусу, де продають смаколики, де продають ковбаси, сало та дуже багато іншого цікавого. Давайте подивимось, що сьогодні люди привезли, що є. З вас вподобайка, підписка на канал, якщо ви чогось не зробили. Ну і якщо у вас є до мене якісь особисті побажання, чогось ви від мене бажаєте, ось мій інстаграм, пишіть мені. Я дуже швидко відповідаю. Ну і давайте починати. Наталка, доброго ранку, доброго дня. Я трошки загубився, бо ми вже другу серію знімаємо. У нас сьогодні так ми вирішили зробити дві серії, тому що дуже багато цікавої інформації. До речі, ви, як завжди, майже все продали. Дякувати Богу. Це чудово. Що, скільки коштує? Давайте розкажемо ціни. Зараз чи якось вони міняються? Коливаються. Дуже сильно. Розкажіть, чому і як? В залежності від погоди, від настрою, від всього взагалі. А, ось так, тільки настрій, так? Тільки настрій. Тобто електроенергія, газ, опалення, це не... Це не наше. Ні, це не наше. Просто настрій. Ось. Настрій, так. А чому ти підняла ціни? Ну, в мене такий настрій, так? А чому ти опустила? Тоже такий настрій. Буває. Тоді розкажіть нам, коротше, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, нам, що є, скільки коштує. Дивіться, якщо бажаєте, то нагодуйте Андрійку, бо він з вчорашнього дня нічого не їв, ще чекав на вас. Бідна дитина. Да. Розказуйте. Дивіться, почерьовочок, такі ось рулетики з почерьовка, дуже гарнючі, одне м'ясо. Ага. Ну, це Андрійка полюбляє. Який це почерьовок? Це на шию схоже? Почерьовочок, так. Да. Такий от, дуже добрий. А ти що, саме м'ясо. Да. Скільки коштує? Ну, я торгую 260-250. Ага. Чудово. Почерьовок звичайний, такий от, дивіться, теж одне м'ясо. Такі кусочки, ну це вже осталось 3 кусочка, бо вже, слава Богу, люди розібрали. Угу. То 260 і теж 250, ну, в залежності від погоди. Стійте. Сіте, знаєте, що це тут відбувається? Тут є такий сервіс, тут просто розносять чай, каву, воду. Холодні напої, так? Сок, апельсиновий, майки, такий... це саме їхній сезон. А де вас знайти? Як? Ось там. А куди дзвонити? Дзвонити 066-82-48-510. Женя, дзвоніть і заказуйте. Супер, Женя, дякую. Да. Дякую. Ось так, такий сервіс. Да, продовжуємо. Це вам принесли? Так. О, бачиш? Ось так, отакий настрій, каже, бо мені принесли напій з трубочки. Попробуйте. Та ні, ну що я буду ваш? Я кажу, тому що ось такий настрій. Принесли напій, знизили ціну, да? Не принесли, підняли ціну, да? Буває. Колбаска м'ясна, кстати. Кстати. До речі, так. Да. От подивіться, м'ясо. Ой, як Андрюшка полюбляє цю ковбаску просто. Просто шматками б'їв та їв. 280-270. Кому як? Так, буженінка запечена. Ой, така красуня. Це давайте я вам розріжу, покажу ціленьку, щоб люди знали, бачили, що я. Ну, диш, покажи, яка буженінка. Це не буженінка, це просто шедевр. Ой. Та ти ж. Дуже смачно. Це така сама точно є шия запечена, ага, але була. Я продала вже її. Ага. Скільки вона коштувала? 280-270, так. Та ковбаска запечена, отака от коронна моя. Коронечка, теж трошки, так, осталося. Дивіться, теж. Там фарш такий самий, як копчений. Ага, але вона? Тільки то, що печена, так. Печена просто, ага. Андрушко? А як же? Андрушко, а як же? У нього фамілія тепер така, а як же? Ну, кров'яночка була і печена, і це така теж проварена з печеною, ну, і потім запечена в желудочках. Зельц по 180 язичковий, дуже смачний, до речі. Чудовий зельц. Ой. Його з хрінчиком, да? З гірчичкою, ой, просто пісня. Пробуйте колбаску. 260 зараз вже допродуємося. 270-260.
Дуже смачно, вибирайте. Даю. Даю. Це менше. Давайте зараз подивимось, скільки це в грошах буде. На 138 гривенок. Давайте 135. У нас смачна Андрюша була, так? Да? Андрюша не може казати, Андрюша каже, ось так він примерно розмовляє зараз. Якщо ви ніколи не бачили Андрюшу, уявіть собі такого хамічка, такого, який собі запхав за обі щоки ковбаски. Оце зараз так виглядає наш Андрюша. Сильна ковбаска 150, якщо багато, по 140 можна. Було м'ясо, задня частинка по 270-260 навіть продавала. Биточок 280. Все було. Шия копчена була 270-280 теж продала. Чудово. Вам можна дзвонити, замовляти. Ви тут буваєте тільки по суботу. Сало сьогодні було. О, сало було? Таке на 4 пальці. Та ви що? І скільки воно коштує? По 150 я продала, ну як мах. Справжнє вінницьке, так? І такого розібрали його в минуті. Таке здорове, гарне, грубе. Так завжди буває. Да. Але я думаю, зараз ще сало, я бачу, що є. Є ну, Андрюш, сало, покажи взагалі. Ось ряди великі, людей дуже багато і завжди є вибір, це чудово. Да. Кажіть номер. 098-662-71-03. Буду рада. Ви зараз не відправляєте? Ні. Тільки тут можна замовити, на місці прийти забрати? Так, приходьте на місці, все. Все. Як в лучших. Добре, дякую вам. Я вам вдячна. Так, да, навіть краще, ніж в Парижі, так. Да. Дякую, Наталочка, до побачення. Я вам дякую. Друзі, наша зірка Альбіна, доброго ранку. Ми раді вас бачити. Як завжди, чудова посмішка. Що у вас новенького? Є щось таке, ось, що ми ще ніколи не бачили, ніколи не коштували? Здравствуйте. У мене нету нічого. Я вже продала. Можете мене з чимось здивувати? Поки все те ж саме, що і було. Саме? Да. Всі колбаски, все от таке от. Все сировина. Але все є. Я бачу асортимент. Да. Зараз знову потепліло, і ви стали менше викладати на прилавок, да? Все більше в холодильнику зберігається. Щоб хто там не питав, все храниться в холодильнику. Вот такая шейка сыровяленая, очень шейка, вкусная. А ну-ка, Андрюшка, сейчас он скажет, сыровялена она еще не дуже. Сейчас мы все проверим. Сколько она коштує? 550 гривен килограмм. 550, ну это сыровялочка, это ж ну, прям. Конечно. Берешь в руки, маешь вещь. Так. Ну добре, давайте тоді, а що це? О, ну, Андрюш. Это филеечка бомба вообще, телятинки. Це мармеладка просто. От, як ти в дитинстві любив, полюбляв мармеладку, оце вона. Тільки м'ясна. Да. Так, а скільки філеєчка? 550. 550. Ну і давайте традиційно перейдемо до самого головного, як то кажуть, хіта продажі. Салка бомба. Посмотрите, нас... як воно режеться, просто посмотрите. Просто масло. Ай-яй-яй-яй-яй. І скільки? 240 гривень кілограм. Ціна поки не міняється. Не міняється. І це нас ради. Можна вибрати будь-який шматок, вам відріжуть. Да, конечно. Ви також вакуумуєте, я конечно, знаю, конечно, да? Конечно, обязательно. Добре. Солонинка белая соленая с вышмаленной шкурочкой, шикарная, мягусенькая, 280 гривен килограмм. С паприкой 280 гривен килограмм. Черный перец горчичка 280 гривен килограмм. Салка с чесночком 250 гривен килограммчик. Все свежайшее, все вакуумируется. Сыровяленые колбаски обалденные. Есть конина мягенькая, есть сухенькая, есть филе утки. Есть вкусная колбаска с вяленой вишенкой. А ну-ка, Андрійка, вкусная она? Дегустируй. Там прямо внутри попадается вяленая вишня. Есть с гранатовым соком, есть с фундуком, свинина. Есть вот такая вот на роме, очень вкусная. Вот такая вот два вида мяса, колбаска. Так, вот эти колбаски по 600. Вот эта колбаска 750 гривен килограммчик. Вот такой вот флетик свиной 600 гривен килограммчик. Есть с фисташкой 600, есть с клюквой 600 гривен килограммчик. Есть вот такая вот свинина-говядина 600, вот эти вот все колбаски с травами 600, с медом, это все по 600. Вот такая баранина 650, такие бусинки по 650 гривен килограммчик, очень вкусные. Чипсы 1000 гривен килограмм, есть говядина, курица и свинина, 1000 гривен килограммчик. Кабаносы, конина, баранина, свинина, говядина 650. Вареночка, есть телятина, свининка, сардельки, сосиски. Все 300 гривен килограммчик. Эти колбаски тоже все по 600, кроме говядины.
говядинка, где она там. А говядинка сколько? 700. Давайте, давайте за 700 Андрюшка скуштує. По 600 мы нынче не куштуем, да, Дейка? Да. А? Смачно. И вот такая вот 700 гривен килограммчик. До речі, друзі, друзі, якщо Андрійка мовчить, значить все смачно. Він активно жує. Да? Нижня челюсть качається. Слоєчка 700 гривень кілограмчик. Ти куштувала цю слоєчку? Обов'язково треба скуштувати. Це ще моя найулюбніша, мабуть. Подиви. Ще її називають тільняшка. Хто знає чому, напишіть в коментарях. Так. А баструми у вас, це все один вид чи різні? Була ще коніна, але я вже продала коніну. Да? Кусочок остався взагалі маленьким. Це говядина. Андрійка, скуштуєш баструму? Що ти зрозумів смак моєї юності бурної, то це треба... Бурний? Да, треба скуштувати опа, баструму. На. Оце... Ми, пам'ятаєш, з тобою були вчора в броварні? От до того пива, да, на цю баструму, і це просто в школу не йдемо, да? Да, вообще, пісня. 600 гривень кілограм всього лиш. Колбаска домашня, обалденна, свинина з телятиною. Смотрите, яка. Пісня теж м'ягенька, сочна. 350 гривень кілограмчик. Не 700, 350. Та ви що? Це шара? Надо брати. Мяско копченое 350, запеченное, купаты 340, почеревочек 300 гривен килограммчик, ребра 230 гривен килограммчик, кровяночка запеченная 300, зельц языка 300 гривен килограмм. Очень вкусный, шикарный зельц. Разрежу, покажу. Это же чистый коллаген, да? Одни языки просто. Смотрите, как красота. Андрюша, скуштуй. Будеш таким аж балакучим. Як хтось, я не знаю хто. Почеревочок запечений 340 гривен кілограмчик. Все розказала? Все розказала. Чудово. Альбіночка, ви відправляєте? Да, по Україні. По Одесі таксі доставкою. Да. По да. Україні. Да. Поштовим. Нова почта. Голубям, да, новий пост. По світу поки ні, да? Ні, жарко. Чому? Зараз, тому що жарко. Андрюша, тепер сюрприз для тебе. Диви. Опа. А? Ти бачиш, як за тебе дівчата переживають? Давай, дай місце, диви. І запій. Оце, бачиш, який сервіс на привозі? Дякую, пожалуйста. Дякую. Це мохіто? Так. Да. Як ми просили, але без алкоголю, так? Да? Без, звісно. Дякую. А з якої трубочки його краще пити? Хочете, можете з цієї, можете з цієї. Це по настроєнню. Дякую. Це мохіто на двоїх. Ні, я ні з ким не поділюсь. Дякую. Андрюша, давай, будь здоров. Опа, не розливайте. Акуратно. Мохіто. Так, зараз сьорну трошки, секундочку. Це справжнє мохіто. Тобто зараз по світу ви сказали, ви не відправляєте. Так. Да. Андрюшечко. Його рук бідного. Потім, так. Давайте ми покажемо це чоловік-оркестр, щоб ви просто розуміли, що в нас... Він справді існує, і ось так він. Давай, сьорбни трошки, щоб люди хоч побачили, що ти також не тільки їси, а ще й п'єш. А? Смачно? Я там то, що нужно. Альбіночка, скажіть номер телефону. 067-663-5607. Альбіна. На привозі все дуже смачно. Да. Як ви зараз відправляєте? Ви відправляєте, вакуумуєте? Звісно, обов'язково. Все вакуумую, все відправляю новою почтою. В этот же день люди заказують, відправляємо. Все приїжджає к ним свіженьке, все в шикарному виді. Чи є якесь мінімальне замовлення, чи можна будь-яке замовляти? Ну, взагалі замовлення от 1000 гривень. Угу. Так, щоб зібрати всього різного, можна. Ну, якщо там людям срочно треба, то я відправляю їх кусочок, ну, тоже, але кілограм щоб і два. Людям був сенс, да. Бо за перевізника ж треба платити, да, так? Да. Угу. Я зараз на недельку ухожу в відпуск. Ух ти. Да. Ага. А потім будемо відправляти передачу. Потом, ну, точка буде работать. Мама здесь буде вместо мене работать, приходите. А я на недельку перед школою відпочити. Гарно вам відпочити. Дякую. Спасибо. Вам. До побачення. Спасибо, до свидання. Не встиг до Івана підійти, він вже годує. Тужнін вам 220 дають. Ребра ляля, під пиво, під вино, під зара на морі там.
спробуйте. Давайте я мікрофончик накину. Ні, не надо. Опачки. Так, що вам би? Сало. Смачне? Може вам з м'ясом таке? Ні, мені от це. Скільки вам? Немножко, трішки. Так буде хватить? Так. Так, є. Що ще би вам? Є кров'яночки. Кров'яночки, отак, паличку вам. Треба, щоб ти скуштував це сало. Ні, воно смачне, я половину. Половину. Є. Тобі відріжу. Все на сьогодні. Так, пожалуйста, нати. Візьміть салфетку, витріть руки. Я зі своєю. Ну, нічого страшного, ми ж как бы... 45. Так. Кожен робить своє діло. Ви купляєте, ми знімаємо. 45 і 50. 95 гривень ми маємо. Всього на всього. 95. Ваня здесь лучше. Так, так, і більше нічого вам, так? Я дуже радуюсь, коли я його віджу програму. І його сам завжди друзям рекомендую. Ви часто у нього купляєте, так? 95. Коли за столом друзі пробують, друзі все розуміють, розбираються. Де ти брав? Так, 5. Все доброго. Взаєм. Так. Іван, не розпробував сало, таке смачне. Спробували, так? Давайте ще від цього шматочка і мені, і Андрюші. Так, Сан Саныч, ну треба чорний хліб, давай. А що, за вином бігти, Сан Саныч? Може, не треба по стакану? Ні, Іван. Що? Куди, який стаграм? Сан Саныч, я поки за хліб даю, ну нате, хліб чистенький є. Та я хліб не їм, а ти будеш з хлібом? А що? Як це, Сан Саныч, чорний хліб не їсти із салом таке, а? Давай, Андрюш. Дивіться, отак, Сан Саныч. Оце я розумію. Оце я так розумію. Отак, Сан Саныч. Оце я розумію. Ви знаєте, це в мене така, Сан Саныч. Дежурний. Дежурний у мене такий. Ось це все правильно. Це для мужчин. Щасник чисти кров, сусудини чисті. Жінки люблять мої мужчин, коли у кого да? Чисті сусудини, жінки дуже люблять. Вони кажуть, що сусудини – це саме головне. От Андрюшки. Андрюшки, дати сало теж? Ще шматочок. Андрюшка, їж. Ще шматочок підсечі. Будеш виглядати, як Сан Саныч, сексуальний чоловік. Відріжте шматочок ще, бо ще як він дав. Ага, я заговорив. Трошки. Оп. Ща. Стоп. Так. Друзі. Це буде супер сало, мужчина. Тільки для мужчин таке сало, не знаю, іначе. Сьогодні сало. Саныч за сьогодні пообідав точно. Ну, от таке є, звісно. От приходжуть, кажуть, дайте нам немножко за границу нашим мужчинам, морякам сало, в основному сьогодні такое розібрали. От сало таке, ля-ля, то торпеду вообще. Запікати картошечку і так, і під водочку, так посидіти під вино, а то я думаю, буде. Клас, да. А яка ціна? Ну, сало 180, воно таке стоїть, бо то й дороже сало 180. Кажу, дайте дешевше, нати по 170, дай багато, на по 160, а то таке. То торгуємося ми, звісно, усім. Значить, салтисончик дуже, хоча жарко, але салтисон люди беруть, бо кажуть, дуже вкусний, дуже прям вкусний. Язик чисто, язиковий. Люди беруть і довольні, хоча літо, бо кажуть, боюся, але такий ми товар не боїмося кушати. Тримай, Андрюш. Так. Да. Зумі чеснок. Чеснок тобі покласти? Кров'яночку теж, Сан Саныч, типу, боюся літом. Обов'язково. Літом боюся кров'яночку, але їдять, як самушачі, всі дуже довольні. Їдять і всім подобається, зроблено вищим. Треба її понюхати, вона дуже чудово пахне. От, ми на передачу собрали, бойцям треба було передати. Ну, люди прийшли, нас не було вчора, ми вийшли отак. Ну, нормально, супер. З гарантією даємо, що 2 сутки може вона їхати куди-небудь. Добре. Так, що ще би вас... Чим би оцінити? Яка ціна? Кров'яночка 150, 140, 130 даю, бо кажу, а то товар такий, що треба давати подешевле немножко, щоб я був спокійний, і люди спокійні, що шийний буде. Давайте, Андрюшки, давай, Андрюш. Так, Андрюшка, поправляйся, бо ти... Поправляйся, так. Не зможеш той держати... Бо ти більше до Сан Саныча до... Щоб не... Да. Щоб Сан Саныча не поклюжили, що ти такий, а Сан Саныч такий. Так. Що, Сан Саныч? Відпустіть чоловіка. Да. А ну, Сан Саныч, ще беточок попробуйте, наш дуже вкусний. А то м'ясо взагалі беленьке. Щас, молодий чоловік, ідіть за бутилку, в мене є закуска, будемо наливати. Чеснок, будемо так, на цей момент не пропускати. Тримай, ну я тобі скажу так, Сан Саныч, да. Ну от колбаса в радіусі, як завжди, вона славиться превище. Усіх наша колбаса, ну усіх славиться, ну, люблю дуже в радіусі. Тримай, радіуська колбаса. Ми кажуть, що саме крута колбаса Любашовська, яка є в Радівка, що є така на першому місці, де ще славиться колбаса. Ми в Дніпро перевозили раніше.
Ну, Крижополь это уже не то. Крижополь это он уже на карте мира, его даже нет. В Радівка все осталось. В Радівка це центр вселенной, да? Центр вселенной, это точно. Іван, розкажіть нам ціни, будь ласка. Ну, ціни, дивіться, як Кругляночка в противном случае 130. Салтисончик такой 300-320, это чистый язык. Ребрушка высший класс по 230-220. Мяско 300, беточек 330. Ну, я могу заткнуться и 350, бо мясо, как считается, самокозирное, да? Да. Угу. Колбаса супер, 320, это нормальная цена, это даже в селе у нас 380 в Радівці колбаса. Тут мы продаем ее 300-320, я думаю, это прекрасно просто. Почеревчик весь разбомбили, бо они все любят, угу. Полосатый был, по 300 гривен, даже никто не торговался. По 300 гривен был. Ну, вот так, колбаса сальная, дуже берут багато люди, потому что дешевая. Вкусная. Всегда вони закидують в морозилочку, кажуть, це у нас на НЗ стоїть. Ага. Тому що вона не портиться, вона дуже удобна колбаска, дешевая і вкусна. І от такі справи, я знаю. Іван, по яких днях ви приїжджаєте в Одесу? Четвер, п'ять, суботу обов'язково 3 дні ми торгуємо, бо перед вихідними дні, коли люди трошки беруться там, на море, то на ресторани беруть і ну, йде, як би то так кажуть. Мої понеділі хороші, мої вторг. Ну, ми більше перед вихідними днями працюємо. Бо тоді людей побольше. Ви зараз відправляєте? Ми відправляємо, відправляємо. Да. Тільки охлаждаємо товар хорошо, охлаждаємо. Да. І люди приймають. І його, ще не, ми упаковування робимо, значить, вакуумні упаковочки. Зараз, секундочку, секундочку. Да, нам цікаво. Я хочу показати. От просто ми вчора повинні бійцям вислати були. Бійцям. Ми вчора заказали бойцям, але нас не було, бо люди поздно прийшли, нас не було. Ми отакі є. Ага. Все охлаждене, і навіть посмотрите, яке воно холодне. Так, так. Ми охлаждаємо по-любому. Товар получають нормально. Ще не обіжалися, що ми літом плохий товар прислали. Ну і також вам можна дзвонити, замовляти, забирати. В будь-який час, звісно, в будь-який час. Скажіть номер телефону, будь ласка. 097-65-29-064. Так що заказуйте, приходіть, смотрите. Приходьте, знайомтесь з Іваном, спілкуйтесь. Пригощайтесь. Ну, сало прям щасничком ви прям угадали. Це просто, це реально. Дякую вам велике. Гарно. Дякую і вам. Да, так, ну, що... ми підемо далі. Тарас, доброго дня. Доброго дня, Сан. Я так розумію, у нас дегустація сала продовжується, да, Андрійка? Вже як пішла, так кажуть, така п'ятка. Так, сало дуже смачне. Я бачу. Сало – це рідко, що це таке. М'ясо 320, 300. М'ясо, даже 300 сказав, так. Треба. М'ясо 300. До 5. Мені на обратному пути треба, то що знову. Сало, масло прямо кажу. Сам гроші треба? Треба, треба. Давайте Андрійки теж відріжте якийсь кусочок, бо він... Андрійко, держи. Бо він мені... Це сало, таке кажу, Марія Івана Гузі кормила. Дивіться його, смачне. Яке смачне сало. Так, що тут далі розказуєте? Дивіться, все смачне, все хороше. Дана колбаска лопаточка мелена. 160-150. Корієчка 320-320 печена. Колбаска 300 і синоговяза 320. Кров'яночка тільки розрізаємо, свіженька. Угу. Картиночка. Давайте скуштуємо, ми кров'яночку полюбляємо. 150. Андрійка, будеш? Андрійко. Андрійка, давай. Давайте. Будь ласка. Запах клас. Красота. Ой, щось падає у мене. Де? Продасться, значить. Продасться по-любому. Є язичок, ось такий сказка, картиночка. Клас. Чистий язичок. Тримай, Андрійко. Андрійко. Так, я розумію, що ми з тобою не тільки пообідали, а вже й повечеряли, да, Андрюш? Два в одному. Як смачно. Є такий язичок. Угу. Голяшечка. Сюди хрончику би трошки, да? Або гірчички. Зель 200 і 300 є. Подиви, ти просто подиви, а? Скільки є такий? 200 такий. 200. Це воно. Що ми ще не розказали? Почерьовочка 300 гривень. Адідас, ти подиви, три полоски. Да? Реально Адідас подиви. Колбаска синоговяза 320.
Свининка 300. І 167. А що це таке? Це печений печивочка. Ну давайте скуштуємо його. Диви, яка краса. Приправи. Андрійка, диви. Тримай. Диви, які восточні. Приправи. Тарас, там, до речі, вам наш глядач передавав привіт. Десь він з вами в Умані зустрівся, де ви купляли пиво. Так, так, було, було таке діло. Так, да, да, да. Ми жінки були день народження, їздили в Софійку, у мені були. Да. Да, узнав нас і там даже. Написав, передайте Тарасу привіт. Так що, бачите, що таке популярність? Що таке, так. Да. Пізнають везде. Даже пиво так просто не вийдеш, не купиш. Да, так, так. До речі, оце у нас що? Це печінь. Тріски. Подивись. Свиної. Ось то, бачиш, вона... Попробуєш. Вона обгорнута, от якраз ту сітку, минулому випуску нам Віка розповідала про сітку, ось так вона виглядає, бачиш? Ця сітка, вона колись, навіть мої діти малі були, вона лікувальна. Так. Її на груди ставлять, натирають нею, вона вигріває. Так, так, так. Це лікувальна сітка свинина. Так, да, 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 ми знаємо. Отпустіть людей. Цей кусочок ціленький. Якщо інформація дублюється з різних істочників, значить це правда. 85 гривень. А можете ще попробувати такої? Воно все одинаково? Все одинаково, там друга. А що вона? Це сальна, да? 350. Ну, сальна? Це сальна? Да, лопаточка. А що? 160 така. Так. Це половина. Половинку, половинку, половинку. Дуже важливо, друзі, звертайте увагу, там, де стоїть черга, так, значить, там люди щось знають. 85. А покажи, яка черга у Тараса. Поверни, покажи, 180. Яка черга у Івана стала. Поверни, покажи, у Івана також черга. І тут взагалі зараз в цьому ряду це популярний ряд, скажу. Будь ласка. Так. Бачите, саме пішов базар. Тарас, скажіть на номер телефона, куди дзвонити, у кого замовляти вашу продукцію? 097, ні, щось, 067 30 80 305, Іна. Це Іна, це ваша, да, це ваша дружина. Так, да, наша дружина. Наша, ваша, давайте так, хай буде тільки ваша. Тільки наша, так. Дякую. Все, спасибо. Дякую, до побачення. До побачення, Сарсона. Віля, доброго ранку. Добрий день. День. Ранок, рад вже тебе обід. Бачити. Чи вже обід? Мабуть. Время уже... Ми сьогодні, у нас це вже друга серія, ми сьогодні знімаємо відео у двох серіях. Бачиш, уже так ми, да. У нас у першій серії був зірковий гість. Я бачила, ви з ним проходили. Бачила, ну, да. Так, мілко. Рок-музикант, да, такий справжній. Подивись, будь ласка, обов'язково, бо там цікаві одеські пісні. Там просто, там бімба, як то кажуть, петарда, ракета, що там ще. Ого, ну, добре, так, обов'язково. Так, обов'язково. І може в назначену дату, ти знаєш яку, да, у тебе буде можливість його послухати. Ого. Якщо він зрозуміло знізайде, скажімо так. Добре, ну ти диви. А майже вже нічого нема. Да, майже Лілічка, та, немає. Лілічка та молодець. Да, Лілічка, і Ірочка молодець, покажи Ірочку. Тож Ірочка, поможіть нам, будь ласка. Ірочка також молодець. Всі молодці. Ірочка, всі молодці. Лілічка. Да, да, да. Всі молодці, всіх похвалили, так? Да? Да. Так, розказуйте, щось у вас на сьогодні такі якось загорілі, як Лілічка, да? Ви разом загоряєте десь? Так, ми... Ланжерон, де, кажіть? А не скажу. А, не скажу. Хай це детально. Начнеться, ті фотографи, поклонники, лімузини, яхти. Ого! Ой, начнеться. Наговорили теж. Так. 180? 180, боже, відки ви знаєте? Предчувствие. Предчувствие. 180 гривень за кілограм. Курочка, нічого, ціни, поки, слава Богу, не міняються. Я маю на увазі, що не ростуть вверху, тому що курка, кстати, подорожала свіжа. Курка подорожала, і деякі продавці нам казали, що також м'ясо трошки... Подорожало, так. Ми поки ціни не піддали. Поки тягнем, то тягнем, а як перестанемо... Витягнути зможете, так? Да? Так, то тоді вже, звісно, ну, будемо надіятися, що ціни не будуть підніматися, тому що ми вже і так давно, дуже давно не піднімали ціни. Так. Курочки в нас сьогодні гарні, дуже гарні. Прям дуже такі. Я бачу, я... Береш руки, маєш віч. Да, да. Дивіться, така курочка кіло 800, кіло 790 на 322 гривні. 320 гривень, отака шикарна курочка. Mm-hmm. Ну, є теж різні, є більші, менші. Ось, наприклад, ця буде менша, 277 гривень, там кіло 540.
Що в нас є ще? В нас є окорочок 180 гривень за кілограм. Ну, це окорочок порізаний уже з такої курочки, тому що той окорочок ми продали. Це і по просьбам трудящихся, так? Да? Да, ну, просто не всі ж можуть взяти курку, комусь треба окорочок, і ми нарізаємо крила, щоб окорочок. Ну, от це все, що продали. Взагалі, все в наявності є, і ножки, і бедра, і крила, і окорочок. Просто вже все продали. Ну, треба замовляти, треба дзвонити, замовляти, ну, вам відкладусь, так? Я поставила в холодильник, прийшли, да. Забрали і ушли, все. Половинки з грудінки 180 гривень за кілограм, там половиночка вийде на 145 гривень, 146-145 гривень, отака от. Вона йде з грудіночкою, я вважаю, що ну, ціна нормальна і є що поїсти. Так, курочки без грудіночки, без грудінки теж сьогодні. Шикарні курочки такі, просто шикарні. Кіло 345, 242 гривні. 240 гривень, така курочка шикарна. Ну, теж є різні, є більші, менші. Що, з асортименту? Ковбас? А, ще ж філешка. Твоє найлюбніше. Так, да, 220 гривень за кілограм. Дивіться, отака філешка вийде на 100 гривень, там 460 грам. Вона йде без косточки і, кстати, хочу сказати, що таке філе тільки у нас, більше ні в кого немає, тому що ми його готуємо по собственному рецепту. Який нікому не розповідає. Ні, ну, а хто ж? Ну, мало ли, може десь. Знаєш, бути якась тайна покрита мраком. По моєму собственному рецепту з інтернету. Так. Да. Де взяла? Скачала в інтернеті. Скачала в інтернеті. Так, колбаска. Що колбаска? Колбаска в нас капча, вона запечена. Так, пробуйте. Давай, Андрюшка, налітай на колбаску. Хоча сьогодні якось так нас нагодували. Андрійка, ти знаєш, він вже якось так вальяжно, ти бачиш? Да, ну, типу, да. Ну, так. Ні, нагодували просто. Ти побачиш, там нас годували. І мене поїв укатали. Нормально. На сало укатали, ми там сало сьогодні дегустували, яке хоче. То ви з'їли сало, як за все время? Та. Я ж кажу, що ми вже і пообідали, і повечеряли. Це добре. Значить, вдома економ. Жінки не прийдеться готувати вечерю. Ти знаєш, жінка завжди радіє, коли я приходжу і кажу, що я був на привозі і не треба мене годувати. Це копчена колбаска. Дивіться, там іде одне філе. Багато хто каже, що суха колбаса. Ще раз розказую всім, що в колбасу ми не додаємо ні шкури корінні, ні воду, нічого, ніяку хімію. Тому вона йде суховата. Філе ми коли варимо, готуємо в духовці, воно яке таке сухе. Саме сухе, да? Тому колбаса йде суховата. Ну, там йде одне м'ясо. Соответственно, ви купуєте куріну колбасу, тому і якщо ви хочете, щоб там було одне м'ясо, то приходьте до Лілі. Ні, ви купуєте колбасу із курки, бо куріна – це може там щось бути ще. Ні, це ісключительно тут іде філе, тому що, от, наприклад, із куріни ну, туди кидають все, тоді це вже, що було, це вже смесь. Купати 260 гривень за кілограм, вони теж йдуть курінні, там йде чеснок, перчик, бачите, що я буду розказувати, відкриті продажі. Хоч понюхати дам, так? Хоч понюхати там. Андрюша, зараз понюхаєш? Ножик, мамо. На, ні. Будь ласка. Будь ласка, Андрюша, на. І нюхай, і їж. А я то вам дала, я Андрюші б ще дала. А ти мені то також хочеш? Звісно. А ти що? Звісно, будь ласка, Ірочка. Я думав, ти тільки Андрійку годуєш? Та ні, ну що ви теж починаєте. Що, так можна було? Так, купати дуже смачні, сочні. Да? Реально сочні. Ну, ви должны сказати, що дуже смачні. Ні, так я кажу Да, ну, реально вони м'якенькі, сочненькі. Такі, да. Ну, смакують на домашню колбасочку. Є отакі ще купати, вони йдуть. Тут також сервіс існує, бачите? Купати. Діка, тобі дати? Тримай. Оці купати, вони йдуть на пару. Вони вже готові, їх вже можна їсти. Ну, можна так поджарити для красоти. Можна на мангал. Тож як завгодно. Да. Так, як ну, душа все, бажає. Як душа забажає. Все нам розказала? Все розказала. Лілічка, все є. Лишилося знати твій номер телефону? 067-921-04-31. Ліля кури. Мама кури, Ліля кури. Нема лілічки, приходимо кірочки. У дівчат також є вакууматор, я бачу, тобто ви вакуумуєте, коли відправляєте, так? Багато, кстати, хто по базарі от приходить, нам треба їхати, ми їх завакуумірували. І... Так, що ви там. Зрозуміло. Дякую тобі. І вам гарного дня. Приходьте.
До побачення. До побачення. Катюша, доброго дня. Доброго дня. Рад вас бачити. Ми вас також раді бачити. Як завжди, це образцово-показательна точка по яйцям, мені кажеться, на Привозі, так? Да? Звичайно. Да, тому більше що на Привозі ви ніде такого не знайдете асортименту, як у нас. А чому? Як так трапилось? Багато років працюємо. Багато років працюєте, так? Да, опит. Звичайно. Звичайно. Скільки років взагалі от, ось ваша точка, ваша мафія, скажімо так, мафія? Займається яйцями? З 99-го року, так. Це ж 25 вже, так? Да? 25 років? 25 років. 20, так у вас ювілей? Ювілей? Четвертак? Так. О, ми вас вітаємо? Дякую. Дату пам'ятаєте чи ні? Просто з 99-го року 25 років. Ми вітаємо Наталію та Катюшу та Олександра, він десь за кадром, да? Так. З ювілеєм. Дякую. Це ті, кого я знаю, може там за мафію ще багато людей стоїть, так? Да? Ні, це одна родина. Зрозуміло. Покоління в покоління переходить. Супер, супер. Ну, я давно вже не бачив таких цін. 85 гривень, друзі, так. Подивіться. Ціни як трошки великі. Так. Особливо враховуючи те, що літо на дворі. Ну, да. Трошки, звичайно, дорого. Але це ексклюзив, такого ніде нема. Це по-перше. По-друге, це наші такі ексклюзивні яйця, які дуже дорого коштують, тому на доставка вона також це впливає на цю ціну. Тому воно і так дорого коштує. Це двохжолткове? Так, але люди вже перебрали, напевно, там вже залишилося. А люди як, чувствують, що там як? А основно. Чи по вазі як? Вони по вазі оприділяють. Також вони беруть, якщо яйце трошки довговате, то воно може мати два жовтки. Mm-hmm. Повинні на фабриках, повинні просвітлювати на світло та показувати, що там два жовточки. Mm-hmm. Але роблять це, не роблять, це нікому не відомо. Це mm-hmm. секрет. Тобто це така лотерея, да? Так, це більш лотерея. Звісно. Так. Mm-hmm. Звичайно, крупні яйця також в ціні. Якщо тебе брати домашні, великі, крупні, воно коштує 70 гривень. Гуліверчик 70, також в ціні виросли гулівери, та ясен-світ 55. Це те, що крупне. Звичайне яйце, те, що подобається нашим покупцям, це відбірна категорія по 55 гривень ціна. Та перша категорія по 40. Біленька, так красненька, червоненька наша. А домашні яйця також в ціні виросли, тому що курка не неслась, багато людей повтрачали курей, ну, за спеки, тому що спека була не дуже цього року. Тому домашнє яйце також в ціні. Воно стартує від 50 гривень. Так, можна побачити молотку по 25, вона в нас є, на домашня молотка. Це каже про те, що курка буде нестись і буде яйце на зимку. Тобто взимку ми будемо з яйцем, і я не сподіваюся, що ціна буде на нього більш-менш приємна для нас. Тобто не така велика, навіть як зараз. Ну так ми ціни бачимо. Так ми ціни бачимо, ми бачимо, що вони зросли. Дуже добре, що у вас завжди тут такий двіжняк, обороти, у вас завжди все свіже. Звичайно. Це по-перше. По-друге, друзі, тут завжди можна побачити, як виглядає жовток. І третя ваша фішка, і не остання, це те, що ви дуже добре пакуєте яйця, так, да? Ми пакуємо. Бо вони знову подорожали, їх треба не просто купити, а ще й донести, довести додому, так? Так. Є упаковочки наші фірмені, є упаковочки, якщо нам люди приносять свої, також все це є, пакуємо, звичайно, від 5 штук, будь ласочка. Також у вас можна розрахуватися картою. Ну, так, ви молодці. Ноу-хау. Ви молодці. Намагаємося. Так, до речі, перепілка 20 штук коштує 50 гривень. Це все ціни за десяток. Ми спостерігаємо, як то кажуть, у нас білети у перших рядах. Подивимось, що буде за тиждень. Звичайно. Як у вас прогнози? Буде вгору? Чи всі кажуть, що вгору, але я сподіваюся, що ми ще трошки ще будемо на такому так? рівні. Так. Не буде не більшого, не меншого. Будемо намагатися тримати ці ціни, щоб вони були. Щоб людина вже привикала, щоб покупець привикав, що вже дешевого яйця точно не буде, але буде хоч якась стабільність. Але, як казав сліпий, побачимо. Звичайно. Не від нас це залежить. Звісно. Дякую вам. І вам дякую. До побачення. Раді вас бачити. Дякую. Ми двіжуха, вас теж. Двіжуха є, я так бачу. Да? Ви є, так? Є. Щось постійно робите. Да. Я знаю, що яйця подорожчали. Скільки вони зараз коштують? Ну, 55. 55. Ми поки держимо 55. Ну, нормальна, добра ціна. Так, так. Свіженькі. Кожні три дні ми привозимо. Угу.
Все свіженьке, все добре. У вас олія є смажена, є... Є сира. Сира. Так. Як? Сира 80 гривень за літр, смажена 100 гривень за літр. Але ми чули, що соняшника в цьому році немає, чи мало, да? Його дуже мало. Да. Він є, але дуже його мало, тому що... І може бути таке, що трошки... Буде. Трошки подорожчає. Майте подорожчає. На увазі, друзі. Хто хоче для себе взяти, можна п'ятерочку взяти, будь ласка, поставить десь на балконі, у кухні, в тумбочку, і хай воно стоїть. Як то кажуть, їсти не просить. Їсти не просить. Угу. Буде підніматися ціна, так, угу. Так. Добре. Здравствуйте. Здравствуйте. Смотрю, ваш блогер підписана, із Запорожжя приїхали. Супер. Спеціально прийшла на ринок. Супер. Як вас зовут? Ніна. Ніна, очень приємно. Да. Ви живете в Запорожжі, так? Да? Так, да, ми живемо в Запорожжі. В Одесу на отдых? На отдых, на 10 днів приїхали. Супер. Покупався в морі. Где отдыхаете, где купаетесь? Фонтанка. Фонтанка. Да. Шикарне місце. Да. Да. Ольга, ще одну жарену наляй. Ми приїхали сюди к вам. Глядя на ваші ролики. Приятних вам покупок. Большое спасибо. Не забывайте пароль от Сан Саныча, он работает. Да. Спасибо. Бринза. Бринза овечья 100% бессарабська. Хто не знає. Бессарабія. Бессарабія. А бессарабська і бессарабія – це різні? Ну, є бессарабка, ні, то трошки друге. Ні, я сказав бессарабська. Ну, розумію. Ну, бессарабська, так. Добре, так. Бессарабія. Молодець. Так. Розказуйте, яка ціна на бринзу? Розказую. Молода – 250 гривень за кілограм. До півроку є така молода, от її до місяця. Вона більш ніжніша, така м'ягенька, така ось. Ну що ж, ну дай попробувати. Давайте, прям... давайте, а давайте Андрійку нагодуємо. Ну я теж так думаю. Да, бо Сан Саныч вже як то казав. Бринзу їв та переїв. А Андрійка так, ще. Так, так, давай, Андрійка, давай. Так, це у тебе молода, молода така. От, хтось любить без дирочки, хтось любить з дирочкою їсти. Без... Це сухоє. Смакує, Андрюшка, смакує. Сухоє, чисто сухоє. Є біле шампанське, є сухоє біле, обичне. 80 гривень за літр. Смачно, так? Світлана, давайте наступну, бо Андрійка вже з'їв. Якось він дуже швидко їсть. Подождіть минуту, будь ласочка. Давайте. Це вже два місяці бринзочки. Це вже витримана така. Знаєте, як то кажуть, наливайте, бо їдять, да? Так, і Андрюшка їсть. Олька, дай він до жіночки попробувати. Дай, дай. Стаканчик візьми одноразовий. І ну, вона вся різної витримки. Так. Андрюша, це вже от сама перша цього року витримана. Вона вже така от. Ідіть вам до це дасть. Олька, біжи на ту сторону. Дай попробувати. Розумієш різницю, так? Вона жирненька вона... така. Вона да. Відрізняється. А давай зараз на професіонала ще попробуєш. Така, рік. Це буде... А ну, давай. Так. Ну вона кожна, от скажи, кожна відрізняється. Кожний сезон. Андрюша, ще дам таку тобі. Давайте йому, да, таку. Закусить ось. Отака зі спеціями, з чесничком, така. Розкрилась. Ну да. Ну це ж не... Молода? Да, це молода. Стареньку я тобі не дам. Дам молоденьку, як ти. Дайте йому бринзу Сан Саныча, щоб він знав, що таке справжня бринза. Ну йому це хватило, ну я дам. Ні, ну хай скуштує. Ні, запіть. Масло є, дуже добре смакує до бринзи. Є винце. Ні, йому не можна, йому... Щоб вкусна бринза. Ой, скуштуйте. Ось два роки. Ну її треба смакувати, не бистро. Да, це прямо. Мідлініше. Це рік бринзі. Що, Андрюш? Ну сльози не потекли, все нормально. Як ти з Польщі привезли сир мамі? Слышно, не слышно? Це вообще ж дуже похоже. Така благородна плесень була, і такий же резкий аромат. Ну це не плісня, це саме витримка. Це від так, вітрівки так, залежить. Так. Смачно, так? Ні, ну там ще плюс була благородна плесень. Ага. Ну там, так, да. В нас такого нема. У нас все по-простому. Вас на шо ви викидаєте, так? Так, так, в нас по-простому, без благородства. Все, що є... Ну що, Андрюша? Весь смак, що? Реально там треба...
Це треба... Це особий случай. Так, особий випадок смакувати. І ваше легендарне вино. Так, у вас його вино, 4 види, так? 4 види, так. Да, як було, так і є. Розкажіть. Зайбер. Воно прародитель каберне. Угу. Воно більш насищене, воно терпке, воно таке більш ароматне. Саперави, воно ніжне, більш, ну, світліше чуть-чуть, слабіше таке. Біле, сухе. Шардоне, теж біле таке сухе, обичне. І є шампанське. Ми робимо шампанське. Газіруємо, робимо. Теж на замовлення, ну трошки більше робимо, коли як. Mm-hmm. Є. От. І полусолодке, мускатне. Це вже сладеньке, таке вкусне, таке класненьке. Ціна його 60 гривень. 60 гривень за літр, шампанське 80 гривень за літр. Ну і вам можна дзвонити, все це замовляти, звичайно. Ви відправляєте. Вам передавали вітання. Кременчуга, з Рівного, з Дніпра. Всі заказують посил, замовлення, передають вітання. Всім вітання, Сан Санечу. Дякую, всім привіт. Так, я всім передаю. Запоріжжя, Харків, дуже багато. Всім, от всіх вітання, всі вас дивляться з задоволенням. Дякую дуже. Замовляють, дякую. Дзвонять, ось тільки що знов замовили, ось буквально, я відправляю. Середа, четвер, п'ятниця і субота. Оці 4 дні. 096 98 81 264. Будь ласка, дзвоніть, замовляйте. Ось ці дні замовили ось зранку. Я до обіду зібрала, відправили і все. Дякую вам. Дуже вам велике дякую. Так, хай їдять, хай всі їдять нашу продукцію, п'ють вино, масло домашнє, дуже вкусне. Будь ласка. Аліночка, доброго дня. Доброго. Я рад вас бачити. Макс, тобі також привіт. До речі, покажи, а ну помашіть нам, помашіть. Бачиш зефірчик от? Ой, клас. Наша зірочка також. На привозі у нас всі зірки. Забула. Декілька днів назад приходила дівчинка з мамою і передавала вам привіт. Дякую. Я, дякую. Правда, не пам'ятаю, як її звати, бо вони кожного разу передають привіт. Вони дуже такі веселі, цікаві дівчата. Дякую. Так що я свою місію виповнила. Дякую. Так. Що вам розповісти? Сологунька 220 гривень кілограм. Дивіться, яка добряча. Добряча, я вже бачу. Я навіть з задоволенням її скуштую. Андрійки не дамо. Навіщо? Шуткую, дамо. Андрійка, тримай. Підходьте, коровка овеча, робити. Дайте Андрійки також. Одівай фартушок і робити, будь ласка. О, ну це, Андрійку треба дати. Бо... Так давати чи не давати? Треба. Хай знає. Мало відрізала, йому треба поправлятися. Давай. Яка ціна в нього? 220 гривень кілограм. Також є без зелені. Uh-huh. Лапшичку поки не робимо, почнемо робити, буде час. Uh-huh. Я обов'язково розповім. Добре. Там трошки іноді під замовлення робимо, ну не встигаємо багато. Uh-huh. Так, дивіться, коров'яче 170 гривень кілограм, смісюлька 180, овечка 230, 250 і 300. Стара витримана 3 роки і 5 років навіть привезли. Uh-huh. Також моцарелка, буратка по 100 гривень. Uh-huh. Моцарелка з помідоречкою, така внутрі помідора чері, 20 гривень штучка. Ось вона. Uh-huh. Дивіться, яка гарненька. Покажи. Дивіться, яка красота. Ой, яка краса. Гарненька, це черік, так? Да? Так, ой, попробуйте. Андрюшка, скуштуй. А ви? Ну я куди ж без мене? Куди ж без мене? Вона ще в такому маринаді чудовому. Андрійка, тримай. Та я хотів дати Андрійки, що ти? А ти в руки не даєш. Хазяйственний. Ну як? А розкажіть мені, будь ласка, якого вона смаку? Солена, не солена, тверда, м'яка? Дивіться, вона не солена, вона якраз така нейтральна, але завдяки тому, що там всередині помідорка і спеції, які знаружи як буде? Ну, коротше, ззовні, вона має якраз повністю збалансований смак. Ага, вона має цей смак. За цього і була така задумочка, ідея для того, щоб звичайну класичну моцарелу розбавити, трошки її зробити більш таку цікавішу і іншу. Але хто
хтось любить таку, хтось любить таку. Це якби у кожного свій смак, і це добре. У вас є вибір. Так, так. Ну, сьогодні ще у нас красота. Так. Багато чого є. Так, овечі я сказала ціни. Сметанка, вершки також можна замовляти. Масло, хі, тапльони також можна замовляти. Що ще? Ну і дуже багато процесів, які в мене є в тіктокі, в інстаграмі. Можна заглянути, подивитися те, що можна замовити. До речі, друзі, Аліна активно веде тіктокі і інстаграм. Тому як ви, Еколавс? Я залишу під цим відео посилання на ваш інстаграм. Подивіться, там прям як ви козу доїте, я бачив. У мене скільки відео, і ще на місяць вистачить викласти, але в мене немає часу навіть викласти. Їх всі знімаю, немає. Питали, казали, це не її, а зараз Аліна там показує все. Так що... Ну, як сказати, я, наприклад, не вважаю, що це моє повністю, тому що в мене бринзочку робить бабулечки, дід робить вино, брат робить таке вино. Ну, ми якби сім'єю займаємося. Ну, це ж як-то сімейне, правильно? Так, так. Сімейна справа. Ну, доїть козочок, коров я вмію, але так, як мені колись писали оце на днях також в коментах, що вона, мабуть, не знає, як це пекти пічний творожок в печі в таку жару, люди добрі, раніше і не тільки в таку жару пекли, не печуть в печі тоді, коли тільки топлять пічку взимку, ну, коли холодно, а печуть тоді, коли хочуть їсти. Да, жарко, дуже спекотно, що зробиш? Ну, треба працювати. Так. Ми ж не сидимо в той печі, ми кладемо туди творожочок, також хліб печем. Тобто у нас такі процеси тут, які без цього ми не можемо. А тим паче ця піч бабуля зберігла саме для такого діла. Ну, у бабульки. Вона в мене молодець, працює завжди, вона не сидить на місці. Так, да, буває, звичайно, якісь там недоладки, щось не виходить. Ну, це не з-за того, що вона так хоче, а за того, що це все-таки домашня продукція, як хліб. Тісто місиш, ти наче зробив все, як положено, дрожжі поклав і заквасочку, все, як треба, а воно раз не піднявся. Вона там кричить, дверьми не хлопець, квазнячок не ділить, не кричать, поганих слов не казать, там чуть не, там взагалі не можна ходити. Вона в мене така, платочок одіть, я не люблю до неї їздити, бо це дуже цей, да, ну таке. Нервозно, да? Дуже так. Ми звикли трошки швиденько, бистренько, ну в неї таке є процеси. Але це її життя, це її вибір, так. Мамулька в мене теж така, ну що зробиш? У мене біля-ляка. Я ля-ля-ля-ля, як мені папа каже, ти тараторка, тобі тільки треба на базар їхати. От вони мене відправляють, бо я тільки ля-лякаю. Правильно? Правильно. А ну поправити? Ну, з сирими робимо, бо бабусі, ну, тяжко це робити. Що це? Півтора місяця овечі брінзи. Андрійки сподобається. Андрійки, скуштуй. А ну згадайте, на тому тижні ви також її... Ну, вона була інша. Вона була інша. Зараз така вийшла? Так, вона взагалі була інша. Вона дуже цікавіша, так вийшла? Так. От така от. Угу. У нас більш ніжніша, жирніша стала. Ага. Ще з холодиночка холодненька. Треба вас охладити трошки в таку спеку. Угу. Так. Так, продовжуємо. Сирочки наші. Наш тедемуанчик. Хлопці, дівчата, це дуже шикарний сирочок. Це добрий. Це хід продаж у вас, так? Він і до вина білого, і до вина червоного. Ну, в принципі, до червоного. І до пива темного, і до пива світлого. Це і під каву. Це можна казати все, що хочеться, але от оце до вина. Якщо до мене людина приходить, я даю той же сир, і кажуть, наприклад, треба до пива. Я їм даю той же сир, але він вже трошки витриманіше старше. Так, так, так. Тобто люди думають, що це одне і те ж, але я вже знаю, що дати людині. Це той самий сир, але різної, різні витримки, так? Як там кажеться, ловкость рук, що там? Да, нікого мошенничества. Да. Так, так, так. Сирочки також у нас зараз козячі сири, яким тільки рік, майже рік, ще до року. 1200 витримані ще трошки витримуємо, на ярмарки готуємо. Ну і коров'ячі сири такі. Поки жарко, багато не возимо, навіщо? Продали, привезли наступну головку, продали. Пам'ятаєте, ми не завжди такі от голови тут стояли. Так, так, так. Дуже багато видів сирів. Дай попробувати чилі. Чилі? Так. З задоволенням. Андрійка також подивився на нього і думає, чому мені не дають. Що це сьогодні Андрійка кормите? Я би тетемуан попробував. А, ну, нічого собі. Андрійку зараз подобається і об'їсть мене зовсім. Да. І все, Андрійка, більше тебе не скажу, скажи, щоб не приходив. А до речі, на наступні вихідні ще буде пивний фестиваль, так?
Да, пірфест буде. Пірфест, друзі, так що так. Приходьте, Аліна там буде. Як Золушка будемо привозити, зразу на фестиваль. Дивіться за моїми соцмережами, вже є анонс, так що приходьте, приходьте. А що за ви все відкриваєте? Андрійка не п'є. Я хочу, щоб ви мені сказали, що це за вино, як воно... Ой, ой, це шардоне. Мускатик. Мускатик? Так. Ну, майже шардоне. Полусладке. У нас дуже багато люди питають полусолодке вино, і ми от попробували привезти навіть таку спеку. Так. Воно, звичайно, холодненьке. Холодильничка, так. Так, чудово. Дуже, дуже цікавий смак. І є сухе, я от навіть сухе. Відкрила солодке, от помітила. Давайте. Собі, щоб не пити цілий день, не пробувати, який бутилки. Да, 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 да. А це вже сухеньке, відрізняється? Добрий день, що ви десь смачно? Сухеньке, його треба охолодити і просто пісня. Так, ви що попробуєте? В нас є бокали. Є полусладке і є сухе. Червоне, біле. Каберне. Яка ціна? Поки що є. І мускатне. 60 гривень літр. Поки так. Хочете, можете замовити в таку бутилочку, якщо треба якийсь презент. Я там вже скажу по стоїмості бутилочки, скільки буде коштувати по факту. Це вже буде так. Так. Елітний подарок. Добре. Ну, звичайно. І ще у вас є олія? Олія є вже смажена, мабуть, так правильно, і сира. Так? Так. Смажена. Ось вона. І от сира ось. Зараз масло бойка помінялося, ті закрилися, які робили прям без осу та без вкуса. Тут трошечки є фусик, але я стараюся, щоб його не наливати. Бутилки, коли людям розливають там по півлітри, по літрі, приходьте з своїми бутилочками, бо я отак наливаю новенькі бутилки, а якщо вам треба менше, то краще, щоб ви свою бутилочку принесли, ми туди налили. Бо нема де брати такі бутилочки. Мьодік 120 гривень бутилочка. Що ти хотів сказати? Ой, паночка. Вот тут то, что перед Тед-Демуаном был, да. Его отлично на попкорн натереть, потому что нам у нас давал попкорн. Вот. Андрійки, ну ти знаєш, його дорого на попкорн терти. Він до... Скільки він коштує? Так його багато не треба. Але його багато не треба, так. Це не то, що там сир, який з магазину, так, він без смаку, да, трошки. Буде... Плюс це полезніше, ніж ці спеції. Гораздо буде це і корисніше, і смачніше, ніж спеції. Зеленю без. Алінка, скажіть нам ваш номер телефону. Плюс 3-8099-479-5744. Алінка, картинка. Картинка. Здравий. Алінка або Алінка, картинка, як бажаєте. Дуже вам дякую. Ага. Ви працюєте, а ми підемо, бо у вас, як завжди, черга, як завжди, люди. Ну, я вас наступної суботи чекаю раніше, добре? Бо мені на фест добре, на ми зрозуміли, так і нам, а нам що, не на бірфест? Якщо ми щось забули сказати, пишіть, да, Сансанич прочитає коменти і скаже мені, Аліна, прочитає їх, відповідає там. Все, до побачення. Ми не встигаємо, до побачення. Надійка, доброго дня. Доброго дня. Рад вас бачити. Я теж. Ви у нас приїжджаєте по суботах. По суботам. Добре. Що у вас сьогодні є? Творог? Пиріжок жирний. Можна куштувати, так? Да? Ви так ріжете його спеціально, покажи. Пожалуйста, пробуємо. Обов'язково. Спечий натуральний творожок. Смачний. Оцей пробуйте. Він відрізняється, так? Да, є по суші, є пом'якче. По жирності вони всі однакові. І той смачний. І той смачно. Ось оцей пом'якче теж смачний. Я якщо брав, то я, мабуть, взяв ось оцей. Мені цей сподобався. Ну це добре, коли є вибір. 120. Так, що у вас ще є? У вас є сметана. Сметаночка. Ось. Скільки коштує? Сметаночка теж 120. А слівка? Слівки нема. Була, продали вже, так? Да? Да. Скільки коштувала слівка? Слівочка 200. Угу. А молоко скільки коштує? Молочко 30 літр. Угу. Вам можна дзвонити, замовляти. Ви можете, да, відложити, так? Да, можу. Ви зараз відправку не робите? Ні, не успіваю. Ну і жарко, так? Да? Жарко не успіваю, фізично не успіваю. В селі нова почта далеко, а тут нема колег. Скажіть, будь ласка, номер телефону. 068-916-2717. Надія, дякую вам велике. Працюйте, ми підемо далі. До побачення. До побачення. Магія монтажу, ми з вами вже на дворі. Так, ми давайте подивимось ціни на овочі, фрукти. Слива 20 гривень. Зараз зайдемо під навіс, бо сонечко так добре світить. Так, лохина 130.
Подиви, яблуки є 25, персиково 35, вже мало лишилося, розбирають бістро. Тарас. Грузинська мафія, Гамарджоба Генасвалі. Гамарджоба Генасвалі. Привіт, дорогой, як твої справи? Нормально, все, нормально. Отлично йде. Движуха як? Що чаще купують, вино чи сік? Новий з'явилось у нас апельсиновий красний сок. Ух ти! Це сицилійський цей, так? Да? Сицилійський. Ага. Дуже вкусний. Скільки коштує? Ще вино з'явилось. Скільки коштує? Яка ціна? 120. 120? Да. Ну, остальні все по-старому поки. А розкажи ціни, які у тебе? Ну, ціни є. По 120 вина ціни. Гранатові є. Будуть і апельсини, манго є. По 120. Угу. Короче, і віно є по 100, ще один партія віно приїхав по 100 гривень. По 100 за літр? Це да, грузинське? Так, да, да, ні, це не грузинське. А яке? Це молдавське. Молдавське? Так. Да. Таке? Так. Да. А яке воно? Що там все? Це є арбуз. А ух ти, арбуз? Арбуз і ще там якийсь груш віно приїхав. А, обалдеть, грушове віно. Так, да, дуже вкусне віно. Показуй свою візиточку фірміну. Така тільки у нас, у Тараса. Пожалуйста. Ось, ось така, друзі. Кому це цікаво, дзвоніть Тарасу, замовляйте. Ти відправляєш по новій почті. Давай. Пока, дорогой. Підемо далі, друзі. Так, дивимось, що тут є. Давайте пройдемось. Покажемо. Слушай, двіжуха, да, Андрюш? Так, диви, помідорки багато. Покажи, ну, сливка по 25 гривень є. А скільки синеньки коштують? 25. 25. Перчик? 50. 50. О, кавун класний. Покажи, який кавун. Скільки такий кавун коштує? 20 гривень. Класний. Динька? 30. Такий кавун? 20. Такий топ. 44 гривня. А скільки? 44. Так, ексклюзив. Або кавун, або лимон. От ще що ще може бути? Кавун. Кавун диня. Да. Кавун-ананас. Кавун-ананас, будь ласка. Вже є три варіанти. А такий скільки? Такий 15. Такий 15. Чудово. Так, ну супер. Так, це цікаво. Бачиш, його ріжуть, по-перше, показують, який він є. По-друге, його можна скуштувати. Так, давай подивимось, що тут є. Помідорки, добрий день. Такі 70. Ой, це огурці. А, огурці. Огірки, так. Огірки 70. Це хтось вам спеціально, да? конкуренти вам зробили хіманікури. А тут яка, 50 чи 60? Це 50. 50. 50. Андрюш, це не видно, так? Видно. Можна не казати. Все чудово, коли є ціни. Так. Йдемо далі. Слушай, ну дуже багато. Зараз виноград вже став появлятися. Кавуна багато. До речі, ось такий дуже смачний. Мені подобається якраз ось такий. Длинненький. Він як мені смачніше. Але зараз вже він весь солодкий, бо вже його сезон. Так, що тут є? Картопля по 30, покажи. Кабачок 40 є, 35, баклажан 30. Подиви, за зеленью стоїть очередь, черга. Бачиш? Ось так сюди. Але ми, я думаю, що ми узнаємо ціни. Доброго дня. На 60. Який тут запах? А? Просто обалдеть. Доброго дня. Здравствуйте. Працюєте, да? Конечно. Конечно. Ровно сто. Я би так хотіла, щоб ви колись прийшли до нас зранку. Зранку? У нас тут так багато. О котрій годині треба до вас зранку прийти? О 9. О 9? Щоб ви поспали. Ага. Щоб ви сильно зранку. 20 гривень, бачок. О 9 у вас тут гори такі, так? Да? Ага, Андрюша, треба якось прийти о 9. Що у нас по цінах? Ціни трошки впали, тому у нас пучочки стали більші. Ага. Були то і неділі. Розкажіть ціни.
по 20 гривень. Укропчик, петрушечка і лучок. Все чистеньке, молоденьке, гарненьке, взагалі. Це просто сказка. Свіже, ароматне. Є великі пучки на 50. Зараз якраз беруть люди на зиму, на заморозку, на закрутки. Дуже вигідно виходить. Кінзочка є молоденька, хороша, теж вже по 20. Була 30. Вона, до речі, кінзочка зараз вже є, ну, має натуральний свій смак, бо вона була якась така, як суховата, трошки, да, не смачна, а зараз от вона якась смачна, смачна. Рекомендую. Сочна, обалденна. Салатики вже сьогодні застали, є Лола Єдіра, вона дуже полезна. І Вінтекс, хрустящий, сочний, як огурчик. Вообще класно, такий ж прям хруст в нього. Я, до речі, їв вчора такий салат в одному закладі. І ми сидимо, їмо, і я дружині кажу: слушай, вони, мабуть, його не помили. Щось мені як пісок. Вона коштує, каже, ні, це він так має хрустіти. Да, так, хрустящий, да. Конечно. А є ледяной, він же взагалі як огурець. Да, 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 да. Хрустить хорошо. І сочний. Так. Так, ще маємо руколку. Гарненький, красавиця. Просто це теплична, вона вкусненька, хороша. М'ятка душиста, ой, десертна. Дуже, дуже ароматна. Базилік, красавчик. Теж вже як кінза зараз набрався так, смаку. Так. Запах від нього зараз, так. Гарний. Це все Україна, да? Конечно, так? Звісно, все домашнє. І перець домашній, і чеснок домашній. Все домашнє. Чеснок скільки коштує? 150 кг. 150, добре, у вас чеснок знаю, беру. Так. Перець? І перчик 10 штучок. Ага. Ще вильочок зараз теж кисненький, добрий, сочний. Сіндірюшка. Добре, ви працюєте кожного дня, крім понеділка, так? Да? Добре, гарної вам торгівлі. Дякую. Йдемо далі, до побачення. Якось, запиши, 9-та година. Дякую. Так, покажи, там є виноград, Андрюш, воно бачиш, 50 гривень, 40 гривень, капуста по 40, пекінка 90, кабачок 35, перчик 40, помідорка 30, перчики 35. Ну, слушай, всього багато, ти знаєш, клас. О, картопля, давай покажемо картоплю. Також дуже багато, просто підійди, покажи, щоб люди бачили, які ціни, там їх, там вони вказані, і це все доступно, як то кажуть. Морква 30, ну і майже вся картопля по 30 гривень. Тут багато персика та нектарина, покажи, 50, 70. До речі, виноград, ось покажи, ось так. Багато винограда і за ним стоїть очі. 60 гривень, 70 гривень. Зараз дуже великий вибір. Помідора дуже багато, покажи. 25, 40, 35. Арбуз, ось такий, диви, є великий по 12. Огірків багато, все є. Друзі, сьогодні ми зробили експеримент, зробили вам дві серії. Напишіть, наскільки вам це цікаво і як вам зручніше дивитися, чи однією великою серією, чи двома менш великими, скажімо так, бо я розумію, що вони також будуть довгенькі. Поставте нам вподобайку, обов'язково подивіться першу серію, бо там Стас нам так заспівав, що просто ви будете в шоці. З хорошої точки зору. Андрюша, ви бачили, мене звати Сан Санич, це Привоз, 17 серпня 2024 року. І ми бажаємо вам миру, щастя, здоров'я, любві та кохання. Пока!